Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вітайте у нашій студії голову Полтавської міської організації партії «Відродження», кандидата на посаду Полтавського міського голови Оксану Черкас. Добрий вечір. Пані Оксано, а нашу другу гостю представити ви. Так, я хочу представити Тетяну Адамовну Костішину, завідувача кафедрам управління персоналом та економіки праці Полтавського університету економіки і торгівлі, доктора економічних наук і професора. Тетяна Адамівна багато років займається підготовкою персоналом. Тетяна Адамівна знає, яким чином треба готувати спеціалістів для того, щоб вони потім якісно працювали в будь-якій системі, як на підприємстві, так і в місцевому самоврядуванні. І сьогодні ми б хотіли проговорити ці принципи управління і взагалі поговорити про місцеву владу. Основне, які принципи, які мають дотримуватися, чи яких має дотримуватися міська влада для того, щоб бути, не знаю, якісною, активною, позитивною, такою, щоб людям подобалось? Ну, перш за все, місцева влада. Да, поняття і розуміння цього терміну, місцева влада є виконавчою, місцева влада є представницькою. І сьогодні, напередодні виборів, хотілося б сказати, що люди мають можливість зараз вплинути на якість влади, мають можливість вплинути на той представницький, на формування тих представницьких органів, які зараз будуть формуватися. А формуватися буде Полтавська обласна рада, Полтавська міська рада і районні у місті Полтаві ради. Я говорю про місто Полтаву, тому що в районах області будуть обиратися районні ради, будуть обиратися сільські, селищні голови, сільські ради. Ми говоримо про місто Полтаву сьогодні. І обираючи представників до цих представницьких органів, треба розуміти, що ці представницькі органи будуть діяти на засадах колегіальності. Тобто рішення, які будуть приймати депутати, вони будуть приймати спільно. І тут дуже важливо мати в команді тих, кого люди оберуть, я вже говорю про команду міської ради, тих людей, які дійсно розуміють і питання, які необхідно вирішувати, і сферу повноважень, які має вирішувати міська рада, і мати спроможність це зробити. Які, мабуть, зможуть дійти до спільного знаменника, принаймні. Так, і безумовно знайти. І це задача вже міського голови, якого теж будуть обирати мешканці місць, виборці. В даному випадку в Полтаві ми будемо обирати міського голову, який, перш за все, має консолідувати обраних депутатів для того, щоб вони працювали заради вирішення питань, які хвилюють наших полтавців. І коли ми говоримо про вибір, ну, на що б я звернула увагу? Всі говорять, обіцяють, да? Треба розуміти про рівень повноважень і треба розуміти про можливості. Коли ми обираємо депутата, наприклад, районної ради або міської ради, а він нам пропонує створити контрактну армію, ми маємо усвідомлювати, що це не його рівень повноважень, це повноваження держави. Я теж хочу, щоб у нас в країні був мир і стабільність. Але, знов-таки, це не питання місцевих виборів. І сьогодні, обираючи депутатів, ми маємо думати і зважати на те, що вони пропонують. І це залежить і від рівня компетентності, і від розуміння, від життєвого досвіду, і від професійності тих людей, які зараз пропонують себе як кандидати на посаду або міського голови, або депутатського корпусу. Що стосується відповідальності, які візьмуть на себе ці люди? Тобто обіцянки одне, а потім вже за них треба відповідати, бо вже навчені, так, українці, досвідом, коли не завжди виконується те, так, що хотілося. Знаєте, та зневіра, яка сьогодні є в суспільстві, вона має бути подолана. І подолати її можна тільки працею, відкритою, відповідальною працею, чим і має займатися міський голова і депутатський корпус. Рішення, які приймаються, мають прийматися прозоро. І це те, що пропонує команда партії «Відродження». Прозоре прийняття рішень, прозоре формування і витрачання бюджету. Власне, якщо буде прозорість, то не буде механізмів для корупції. І буде вистачати коштів на ті проблеми, які будуть вирішувати ті питання, які хвилюють полтавців. Місцева рада, яку оберуть
25 жовтня, можливо, пізніше, так, якщо це стосується виборів міського голови і другий тур буде, то все одно матиме більше повноважень. Я маю на увазі децентралізацію, тобто тепер у нас якби і відповідальності в них буде більше, ну і, звичайно ж, сфери для діяльності так само. Що це взагалі таке у вашому розумінні? Я думаю, що пані Тетяна нам якраз також більше може розказати. Сьогодні в усьому світі економіка кожної держави повертається до людини, людини праці. І для того, щоб людина праці могла реалізувати себе на будь-якому робочому місці, необхідні як професійні знання людини, так і лідерські якості, без яких сьогодні неможливо стати успішним в будь-якій галузі, які тільки є. І хочу сказати, що цьому питанню приділяється дуже велика увага в нашому університеті. Майже 10 років ефективно і креативно працює клуб «Лідер», де формуються лідерські позиції і високий лідерський рівень наших студентів, які організувала і креативно ним керує Нестуля Світлана Іванівна. І хочу сказати, що завдяки формуванню цих лідерських позицій сьогодні наші студенти успішно приймають участь в дебатах, які проходять на різних рівнях. Сьогодні вони приймають участь в реалізації міжнародних проєктів. Сьогодні вони виграють конкурси, які є дуже престижними в Україні. І я вважаю, що таке звернення економіки до людини є сьогодні основним, і це повинно бути в політиці кожної партії, яка сьогодні бажає прийти до влади. Ну, я трошки добавлю, власне, про децентралізацію. Да, що може децентралізація дати саме громадянам? Да? Ну, податки, які збираються на цій території, мають бути розподілені для вирішення питань цієї території. І тут велике значення має, за якою процедурою і на які питання будуть витрачатися ці кошти. Тому децентралізація може дати нашим полтавцям, власне, вирішення тих питань, які сьогодні їх хвилюють. Це і комунальні проблеми міста, це і дороги, і забезпечення, скажімо, чи полегшення стану наших медичних закладів для того, щоб працювали програми захисту медичні, соціальні, для того, щоб розвивалася система освіти в місті. Якраз все це і може дати прозорий розподіл коштів, які значно збільшаться за реформування при децентралізації, про яку всі зараз говорять. Ми не повинні забувати, що ринок праці не може повноцінно працювати, тому що попит і пропозиції не відповідають один одному. Тому що на ринку праці ще багато працівників не мають гідної праці і гідної оплати праці. Сьогодні дуже слабо розвивається малий і середній бізнес. Недостатньо програм зайнятості молоді, програми, які б дозволили молоді приймати участь в європейських проєктах і здобувати гідний рівень добробуту і рівень життя. Я працюю в університеті економіки і торгівлі і хочу сказати, що на виклик часу в цьому році у нас була відкрита магістерська програма «Місцеве самоврядування», яка і планує якраз готувати фахівців для праці в органах державного управління, місцевого самоврядування, для того, щоб усі принципи, які є важливими в управлінні, могли реалізовуватися в житті, в процесі управління. Ще хочу сказати, що було сказано, що необхідні фахівці, фахівці нового часу. І сьогодні в нашому університеті прийнято напрям на практико-орієнтоване навчання.
Воно полягає в тому, що вже після першого курсу студенти мають можливість проходити виробничу практику, стажування на підприємствах, де вони будуть набувати практичні навики, які потім поряд з теоретичними знаннями, вміннями, навичками сформують конкурентоспроможного персонала, фахівця, особистість, яка вже може плідно себе реалізувати на ринку праці як України, так і європейських держав. Дуже, на мій погляд, сьогодні актуальним є зв'язки кожного навчального закладу з європейськими університетами, підприємствами, де наші студенти можуть також здобувати якісь європейські знання, вміння і навички. Полтавський університет економіки і торгівлі має заключені договори на співпрацю, на підготовку конкурентоспроможного персоналу європейського рівня з такими країнами, як Польща, Нідерланди, Швейцарія, Німеччина, Франція і Турція. І наші студенти з великим задоволенням їдуть туди, діляться своїми вміннями, перенимають той досвід, який є сьогодні в країнах європейського рівня. І можу сказати, що сьогоднішні проблеми, які у нас є з реалізацією на ринку праці наших випускників, вони пов'язані не з рівнем освіти, яка надається в Україні, а вони пов'язані якраз з тими проблемами, які сьогодні є в економіці. І коли ми ці проблеми будемо вирішувати на усіх рівнях, на рівнях державного управління, на рівнях управління на кожному підприємстві, в кожному підрозділі, то це створить можливості для введення нових робочих місць, нових підприємств і дасть можливість молоді свою творчість і креативність реалізувати на користь нашої держави. Ви вперше балотуєтеся, так, до обласної ради? Да. І чому, власне, пішли на такий крок? Для себе вирішили? Ну, я вважаю, що колись у житті треба зробити якийсь певний крок для реалізації свого досвіду. Я вважаю, що науковці і педагогічні працівники повинні також приймати участь в програмах реалізації покращення міста і області. І хочу сказати, що сьогодні, коли напрям України європейський, коли напрям в освіті, в виробництві, на кожному підприємстві – це креативна молодь, то кому, як не нам, працівникам освіти, нести свій досвід в те, щоб він допомагав нашій красуні Полтаві бути більш заможньою, ще красивішою, людям Полтави мати гідну працю, гідну оплату праці і високий рівень життя. Це, безумовно, буде сприяти тому, що буде процвітати і місто, і наша Україна. Знаєте, я хочу додати, Тетяна Адамівна говорить, да, про те, чому. А насправді ще хочеться додати, що людина, яка в своєму житті досягла успіху, людина, яка має життєвий досвід, має поряд із молодою, амбітною молоддю розвивати наше місто. Тому що тільки поєднання досвіду і прагнення може досягти результату. І команда партії «Відродження» якраз і представлена професійними людьми. Людьми, які вже мають не тільки бачення, та, як це має бути, а й знають, як це треба зробити. І от ми говоримо напередодні виборів про вибір, про можливості. Вже всі механізми
і те, як треба. Вже це існує. Це просто треба брати і не треба винаходити велосипед. Да. Так, велосипед не треба, дійсно, ще раз... значить, комплексно і системно їх використовувати так. В процесі управління. І коли ми говоримо про підходи, ну, на мою думку, не знаю, чому не говорять про це інші кандидати, да? Ну, найпростіша формула – відкрита, прозора, відповідальна влада. Через прозорість, через відкриття процедури можна досягти як результату, так і успіху. І, на мою думку, необхідно обирати не людину порядну там, чи відому, а треба вибирати процедуру. Ця практика діє уже у багатьох містах і країнах, коли люди, обираючи принцип відкритості і прозорості, коли люди, обираючи механізми, досягають конкретного рівня якісного життя. І, власне, це і команда партії «Відродження» і пропонує Полтаві. Вона пропонує відкритість і прозорість як в управлінні, так і в реалізації рішень. У нас буквально кілька хвилин залишається. Знаємо, що Україна от буквально нещодавно відзначила нове для себе свято. Воно ж і старе. Тут і День українського козацтва, і відтепер ще й День захисника вітчизни. Безумовно, це велике свято. Хочеться побажати всім благословіння, покрови Пресвятої Богородиці, а нашим захисникам сили і мужності для того, щоб захищати нашу країну, захищати нас спокій, для того, щоб у нас була стабільність. Миру вам, спокою, і нехай все у нас буде добре. Я також хочу усім побажати, щоб після виборів, після того, як влада на різних рівнях почне працювати, усі ми ще більше почували себе успішними, щасливими. Кожен з нас зміг себе реалізувати повністю, свої компетенції, свої знання. І кожен міг пишатися і своїм містом, і своєю країною. Усім бажаю всього найкращого. Дуже дякую за ваші відповіді. Вам, шановні телеглядачі, нагадую, сьогодні ми спілкувалися з головою Полтавської міської організації партії «Відродження», кандидатом на посаду Полтавського міського голови Оксаною Черкас та завідуючою кафедрою управління персоналом і економіки праці Полтавського університету економіки і торгівлі Тетяною Костишиною.